Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні наш ефір – це такий онлайн-місточок Україна-Італія. І в нас сьогодні ми зібрались онлайн з дуже поважними гостями, які підготували для шанувальників музики величезний і дуже-дуже класний сюрприз. Це концерт, який відбудеться в місті Рівне 15 вересня. І ми зараз розкажемо, що це буде. А гості в нас сьогодні Галина Швидків, українська співачка, заслужений працівник культури України, доцент Рівненського державного гуманітарного університету, міжнародний культурний дипломат. Ще один наш гість – це Джанні Девіс, співак, композитор, поет, легенда італійської поп-музики. І нам сьогодні буде допомагати перекладачка Мирослава Невірковець. Вітаємо всіх присутніх. Привіт. Браво. Привіт. Вітаємо. Нас зібрала дуже класна подія, яку вже трішки анонсували. Це концертна програма «Душа Італії під небом України». Концерт, який відбудеться в понеділок, 15 вересня. Квиточки ще можна встигнути придбати. І, пані Галино, ви як душа нашого рівного співоча, скажіть, будь ласка, як народилась така ідея, кому належить, власне, така ідея, і хто автор такої прекрасної назви? Я почну з того, що автор назви – це я, але ідея була сама – це Джанні Девіса. Він мені написав, що він переслухав мої записи, що він переглянув все, що можна було переглянути про мене в інтернеті, і пропонує мені створити таку українську, італійську концертну програму. Ось. І це мені було дуже цікаво, дуже, знаєте, привабливо, тому що це однозначно щось нове для мене. Хоча я робила програми із китайськими музикантами, і з польськими, ось, але ось щоб з італійцем, це для мене вперше. І я подумала, що це, мабуть, буде дуже цікаво. Це якась нова цікава програма, це якийсь новий концертний досвід, це взагалі занурення у прекрасний італійський світ, світ італійської музики прекрасної. І я погодилась на це, і ми з Джанні з того часу спілкуємося щодня. А наскільки несподіваним для вас став дзвінок пана Джанні? Як просто вибух вулкана. Це дуже несподівано було, бо я не очікувала, але я теж стала вивчати його творчість і дивитись, переглядати. Він для мене відкрився як чудовий музикант. Музикант з такої Італії правдивої, знаєте, традиційної, прекрасної цієї поп-музики італійської, яку ми знаємо, що вона така наспівна, вона така запальна, вона така будить до життя. Ось, і все це в нього є, і я це дуже високо оцінила. І через те сподіваюся, що це буде цікава концертна програма. Дякую, пані Галино. Пане Джанні, до вас запитання. Вітаємо вас з Рівного, з України. Дуже вас тут чекаємо. І розкажіть, як народилася ідея і як ви знайшли нашу пані Галину Швидків. Ciao Gianni, siamo lieti di salutarti qui a Rivne. Ti aspettiamo veramente. C'è una domanda. Come hai trovato la nostra bella Galina? Ho ascoltato, complimenti è una bella donna, va bene, faccio i complimenti, però ho ascoltato la sua musica, mi piace la sua voce e sono molto contento che lei canta insieme a me anche le canzoni italiane, insomma, di cui abbiamo scelte da cui volare e ti voglio tanto bene. E Cervo Naruto anche insieme, insomma. Sono molto contento. Lei ha imparato subito anche a cantare bene in italiano. Io che devo dire? Arriverò il giorno 10. È un lungo viaggio, però lo faccio
volentieri questo viaggio di venire lì da voi, però per abbracciare, per dirvi ciao e portarvi molti saluti da Roma, dall'Italia, dagli italiani, che lì il popolo italiano è vicino al popolo ucraino, in tutto e per tutto. Un Ok, abbraccio con amore, grazie. un bacione, viva Italia e slava Ucraina. Grazie, Джані. Тобто, в першу чергу, Галина дуже гарна жінка. Побачив її в інтернеті, прослухав її записи, передивився відео і був захоплений нею. І тому народилася така ідея. І тому дуже радий, що зможу з нею виступити, співати гарні пісні. Це і італійські пісні, як, наприклад, «Воларе», інші пісні про кохання, також заспіваємо «Червону руту». Так, дорога сюди, дорога до України буде не дуже швидкою, близькою, але я з задоволенням роблю це, щоб приїхати в Україну, передати вітання від італійського народу і передати підтримку італійського народу. Дякую, пане Джані. Не відчуваєте страх, що в нашій країні війна? Хоча я знаю, що ви і були на Майдані, і ви неодноразово відвідували Україну, але ви маєте сміливість в цей такий складний час приїхати і виступити в нашому місті. Grazie Gianni che hai coraggio, sappiamo che c'è la guerra in Ucraina Lo e so, quindi lo so. c'è un po' di pericolo venire qui, ma Lo so. sappiamo anche che sei stato anche su Maidan e ci hai supportato anche lì, quindi grazie per avere 2014, questo sì. coraggio e venire in Ucraina. Con l'aiuto di Dio e del mio santo protettore Padre Pio, diciamo, ho un coraggio, ma non c'è problema, non ho paura, vengo volentieri, insomma. Un pochettino c'è di tumore, però penso che non succederà niente. З Божою Ce поміччю, l'auguriamo. з Божою поміччю і з поміччю мого святого, який захищає, італійський такий популярний святий, дуже любимий ними, Падре Піо, батько Піо, то хіба що маю маленьке хвилювання, але в загальному маю всю сміливість, щоб прийти сюди і приїхати до вас. Так, тому з задоволенням їду. Дякую, публіка вас вже чекає. І, пані Галино, підготовка до концерту – це завжди хвилююче, але я знаю, що ви ретельно пропрацьовуєте завжди увесь свій репертуар. І ті пісні, які ви будете виконувати спільно, чи були у вас репетиції і в який спосіб ви це плануєте? Адже, направду, як таку репетицію на спільній сцені віддалено зробити поки що технічно немає можливості. Як ви це робите? Поділіться. Зараз, слава Богу, ми живемо в 21 столітті. Технічні можливості для комунікації відкриті для нас. І ми можемо і через інтернет якісь моменти обговорити. Звичайно, що синхронно співати ми не можемо, але кожен свою партію окремо вивчає. І я думаю, що за тих один-два дні, які буде Джані перед концертом тут, ми це все успішно зробимо. Так, зараз практикують музиканти по цілому світу. Зараз є дата концерту, з'їжджаються з різних місць і просто підготовленими своїми партіями. І потім швиденько це все зводиться і робиться успішний концерт. Це така світова практика. Прогрес музику теж не полишив і теж знаходяться нові способи. А пані Галино, я знаю, що вам теж близька італійська музика. І направду, ось як в одному зі своїх ефірів пан Джані наголосив, що українці з італійцями, вони десь ментально подібні. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що ми дуже подібні, тому що мелодійність нашої мови, ми говоримо, як співаємо, схожа з мелодійністю італійської. Мелодії народних пісень теж такі самі прекрасні, як і італійські. Рідко які нації мають такі довершені прекрасні мелодії, як маємо ми. Ось. І я думаю, що і по темпераменту, і якось по сприйняттю світу ми з ними схожі. Це вже не перший мій взагалі концерт, дотичний до італійської музики. Свого часу в органному залі, це було вже років, мабуть, 10 тому, ми з солістами Львівської опери робили такий концерт «Аве Верді» називався. І ми його присвячували повністю італійській музиці. Ми знайшли спонсора італійця в Рівному. Був такий сеньор Мамуза, який нам оплатив всі наші підготовчі процеси. Ось, і ми тоді зробили дуже такий потужний, дуже цікавий, повністю італійською мовою, повністю італійська музика. Так що це вже мій такий досвід не перший в цьому плані, але ж з Джанні Девісом це прем'єра. Я впевнена, що це буде легендарний концерт, який дуже багатьом запам'ятається. Квиточки ще можна придбати, і концерт відбудеться 15 вересня в понеділок в Рівненському драмтеатрі о 19-й годині. Такий коротенький анонс для наших слухачів і глядачів. І, пане Джанні, до вас запитання. Ви не тільки виконавець чудовий, ви не тільки легенда як співак, але ще як композитор і поет. Чи будуть на сцені звучати ваші авторські речі, і чи будуть звучати якісь ваші улюблені хіти з класики італійських виконавців? Gianni, adesso una domanda per te. Sappiamo che sei molto bravo come cantante, ma anche come autore. Potremmo sentire qualche canzone scritte da te e poi qualche canzone veramente che sono la classica di musica italiana. Quindi cosa hai preparato di interessante? Ma io di interessante ho concordato con Galina molte canzoni, di cui, vabbè, miei canzoni, scusa, purtroppo fa molto caldo. Mamma Roma, vabbè, mi rappresenta in tutto il mondo perché è una canzone dedicata a Roma e Roma è la mamma del mondo. Aprirò il concerto con il video con la canzone Mamma Roma come ambasciatore d'Italia. È la canzone scritta da te? Sì, sono mie composizioni Mhm. queste. Tak, Oh, наприклад, poi, se fai una pausa la traduco. no, no, io Ta- ho molte canzoni, cioè ho scritte molte canzoni. Non canterò tutte le mie canzoni, ne canterò tre delle mie canzoni, no? Però canterò poi Volare insieme a Galina, Ti voglio tanto bene è una mia canzone che Galina canterà insieme a me, canterò Non voglio nascondermi, Confessa è una canzone di Adriano Celentano che ho cantato anch'io in tutto il mondo, confessa. Poi, dunque, adesso piano piano, la nostra favola è una canzone che ho cantato io da ragazzo negli anni 60. Poi, Tanta voglia di lei, Non voglio nascondermi, poi c'è, diciamo, Quando l'amore diventa poesia, questa è un'altra canzone, una melodia italiana molto bello, che forse farò cantare anche a Galina insieme a me. La mia vita è una canzone che sarebbe My Way di Frank Sinatra, però l'abbiamo inciso in italiano a due artisti, Gianni Davis e Fred Boncusso. Cioè, è un altro successo. Vabbè, se tornasse una canzone, tornasse di Julio Iglesias, scritto dal mio amico Gianni Belfiore, il testo in italiano. Ah, io di canzone ce ne ho un'infinita, non ho, io ecco, la mia canzone libero, non una favola di città, io ne ho molte di canzoni che ho scritto.
Ma vediamo un po' se posso farne qualcuno in più, perché io sono un cantante della musica beat degli anni 60, musica beat un po' pop rock. Allora, molte canzoni l'ho escluse per cantare la melodia in Ucraina, perché so che nel mondo amano la melodia. Allora, ecco, rappresenta un po' la storia della musica italiana in questo programma. Io ho qui 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 canzoni. Ah, c'è poi un'altra canzone che ho inciso anche da ragazzi, è un successo internazionale, Mami Blue, che l'ho riarrangiato in uno studio di registrazione in Ucraina, a Colomia, quando sono stato a Colomia. Cioè, di canzoni ne ho molto io, Amica mia, cioè, è un successo del 1968, cioè, ho molte canzoni, però non le canterò tanto, capito? Пані Canterò Мирослава. qualcosa di mio, forse farò anche l'italiano di Toto Cutugno, non lo so, cioè, dipende poi il giorno lì. Io, le canzoni che canto io, sono canzoni che devo sentire, io esprimo quello che io canto e la gente percepisce quello che io canto. Cioè, la Ok. canzone è mia, è quella, l'artista è così. Non canto le canzoni tante per cantare. Io non canterò mai i ricchi e poveri o che ne so, Albana e Romina, ma io sono un esecutore della melodia italiana Grazie e Gianni, canto la che devo melodia tradurre italiana. un attimo, mi Fai. Пані scusi. Мирославі зараз буде так трішки багато перекладати, але ви Tu mi спробуйте. devi interrompere anche prima, no? Так, значить, насправді послухаємо і авторські пісні, і пісні такої італійської класики. Зазвичай Джанні починає концерт з пісні «Мама Рома», це пісня його авторства. І зазвичай за ним показують відео з його концертів про Рим, бо він же є послом Риму в світі. Ось, і в загальному Джанні підготував дуже багато цікавого для нас. Тобто це буде кілька його власних пісень. І крім того, він підготував багато відомих пісень, деякі з них будуть співатися разом з Галиною. Це, наприклад, буде і «Воларе», і «Ti voglio tanto bene», «Non voglio nascondermi», «Quando l'amore diventa poesia». Це буде пісня «Se tornasse», яку виконував Хуліо Іглесіас. Також в загальному Джанні дуже любив музику поп-рок 70-х років, тому хотів щось із цього періоду показати. Але все-таки він розуміє, що в нас цінують мелодику італійської пісні. Тому ніби як цим жанром можна буде трошки пожертвувати, щоб все-таки зробити акцент на мелодійності. І він хоче справді представити всю історію італійської пісні, ну, скажімо, ХХ століття, все, що було найяскравішого, найцікавішого. Хотілося би показати максимум. Ну, планується біля 14 пісень. Дуже хотілося б заспівати «Мамі Блу». До речі, цю пісню Джанні записував в Коломиї в українській студії. Плани великі, хотілося б показати, як Джанні говорить. Джанні говорить, що не просто співає, він показує те, як він відчуває пісню. Тому хочеться дати глядачеві показати максимум. Дякую, пані Мирославо. Червона рута anche, Червона рута è una І canzone пам'ятаємо che poi про червону руту, яку ho scritto la strofa, quando mi hanno raccontato un po' la storia è un fiore rosso che cresce nelle montagne. Allora ho scritto le parole in italiano e l'inciso è in ucraina. Червона рута canterò le strofe in italiano e incise in ucraina. Sicuramente anche Galina canterà questa canzone insieme a me. Так, і, звичайно, разом будемо співати «Червону руту», так, коли Джанні почув про цю пісню, про сенс пісні, про цю червону квітку, яка росте, то це його дуже надихнуло, і він написав італійські слова про це. Так. Тому з задоволенням разом буде пісня виконана і українською, і італійською. Оця пісня – це просто символ України. Infatti è un simbolo di Ucraina, quindi è importantissimo infatti, cantarla.
Ho scritto una canzone nel 2014, finita la rivoluzione, basta credere, in italiano e in lingua ucraina, che c'è anche il video su YouTube. All'epoca la cantai insieme a Oksana Pecugno, insieme a lei e un altro artista e un'altra artista che Vitalina, che canta con me in tutti i miei concerti, cantava in Ucraina. Basta credere, è dedicata al popolo ucraino. La guerra è passato, bisogna guardare avanti, capite? All'avvenire, al futuro. La І, canzone parla di questo. в 14-му році Джані написав пісню «Баста кредере», що означає «достатньо повірити». Тоді він її співав з Оксаною Пекун. Ось пісня про те, що війна, тобто якісь важкі моменти пройшли і потрібно дивитися вперед. Дякую, пане Джані. Я від себе додам, що муніципалітет Риму та Міністерство закордонних справ призначили Джані Девіса послом Риму та італійської культури у світі. І символічно наша Галина Швидків теж має таке звання міжнародного культурного дипломата. І відповідно питання, от пані Галино, з вище сказаного випливає, що музика – це теж культурна дипломатія у світі. І навіть завдяки концертам і музиці ми можемо комунікувати і справді розповідати теж про Україну усьому світові. Пані Галина. Саме так. Це не відкриття, що музика, вона без кордонів, і там, де іноді може не справитись дипломатія, культурна дипломатія, вона безпрограшна. Вона, якщо демонструє якісь високі зразки високого мистецтва, її будуть сприймати всюди. Ви знаєте, я мала концерти в Німеччині, і там теж ризикнули ми зробити українську програму. Це були навіть не українці наші, а німці в залі присутні. Ось, і здавалося б, щось для них дуже нове, щось таке незвичне, як вони зреагують. Реагували прекрасно, реагували чудово, і підходили і автографи, і фотографії спільні, і як гарно, як ново, як свіжо, яка музика. Ви знаєте, і це дуже надихає. Ось, і це справді дипломатія, і принагідно хочеться сказати, що не можна на культурі економити, треба її підтримувати у всі часи, і особливо зараз, коли війна, тому що за що ми тоді воюємо? 100% з вами погоджуюсь. І чи є в вашому репертуарі теж улюблені пісні? Я знаю, що ви теж пишете, але більше виконуєте класичні все-таки речі. Так, я виконую класичні речі здебільшого, але тут в цьому концерті я якраз буду виконувати популярну музику, яку я теж надзвичайно люблю, але я завжди так остерігалась, якби не наважувалась підійти до цього пласту нашої культури. Але все-таки от в цьому концерті це для мене теж буде щось нове, і я випробую себе в таких нових трошки іпостасях. Сама сцена драмтеатру, вона просто теж, мені здається, надихає і провокує на експеримент, на пошук, і теж додає свого неперевершеного шарму, як на мене. Так, наша сцена зобов'язує надзвичайно, і для мене це найпрекрасніша сцена взагалі в світі, тому що вона дуже рідна, вона дуже, я там колись із свого часу була задіяна в деяких виставах, вона для мене своя, ця сцена. І Джані, коли говорив, коли ми обговорювали умови концерту, він сказав, має бути тільки театр, тільки театр. Ось, і тому не було ніяких навіть інших ідей, і дякуючи нашому Володимиру Петріву, ми будемо на цій сцені і з великим задоволенням і, думаю, щастям, що ми там перебуваємо. Тоді на завершення наш ефір вже
трішки добігає кінця, час проходить непомітно, особливо хочеться всіх почути. І я думаю, що наживо нагоду побачити і послухати кожен бажаючий матиме 15 вересня о 19-й годині всі, хто відвідують Рівненський академічний український музично-драматичний театр. І, пане Джані, скажіть, будь ласка, ось а чим вам люба Україна, чим привернула наша музика вашу увагу? Адже насправді ви працюєте зі світовими іменами, у вас шалений досвід, ви легенда, і нам дуже приємно, що ви цінуєте і нашу українську традицію. Ну і певно, що кілька слів на завершення нашим слухачам і глядачам. Gianni, adesso una domanda per te. Cosa ti piace in Ucraina? Cosa ami in Ucraina? E poi tu sei veramente un cantante leggendario, hai tanta esperienza di cantare con tante star da tutto il mondo. E cosa ti piace in musica ucraina, in tradizione ucraina? Molta melodia, si avvicina un po' alla melodia italiana, cioè, diciamo. A me piace, ho ascoltato molti artisti, ho conosciuto molti artisti in Ucraina e quindi mi piace. Poi, a parte le belle donne dell'Ucraina, vabbè, è una battuta questa. No, beh, mi piace la semplicità, l'affetto che mi ha dato subito il popolo ucraino, no? Come posso dire, c'è un contatto diretto e mi piace anche la vostra cucina, cioè giustamente la vostra cucina, qualche specialità che mi piace. Io amo molto la cucina, a me piace molto cucinare. Ho fatto anche qualche programma in TV in Ucraina per la cucina italiana, mi sono divertita. Poi giustamente la musica, vabbè, io sono, come posso dire, un passionale, ama la melodia. E sono stato, devo ringraziare al popolo ucraino che mi ha accolto subito dal 2014, da quando subito dopo la rivoluzione ho fatto questi concerti in piazza Maidan, non solo per il popolo, ma per i bambini, per gli ammalati, per le famiglie dei militari. Io ho fatto molti concerti per raccogliere soldi per questa gente, molta solidarietà come ambasciatore di Rodomoro, anche perché io sono una persona molto sensibile in questo, in tutto. Ecco, e quando vengo in Ucraina è come se io sono a casa. Per me è la mia seconda casa, come posso dire? E quando faccio concerto in Ucraina mi piace il contatto con la gente. Io scendo dal palco, vado in mezzo alla gente, ma canterò anche a cappello. Gli dedico qualche canzone tipo O Sole Mio, Caruso, O i Marì, anche le canzoni napoletane, anche perché O Sole Mio poi, devo dirvi anche questa, la canzone O Sole Mio è stata scritta in Ucraina, nella città di Odessa. I compositori vivevano lì e dunque poi voglio dire, c'è un affetto fraterno tra l'italiano e l'ucraino. In questo devo dire grazie, sono contento di ritornare perché il mio ultimo concerto l'ho fatto nella città di Leopoli, al Teatro dell'Opera. Poi, vabbè, è scoppiata la guerra, mi sono fermato. Però voglio dire, sono contento di ritornare. Ecco, per me è ritornare nella mia seconda casa, come posso dire? Il mio secondo paese. E sono contento in questo. Grazie. Те, що подобається Джані в українських піснях, це мелодійність в першу чергу. Така з одного боку простота, з іншого боку мелодійність. Він дуже багато переслухав українських пісень, і вони йому дуже сподобались. Що подобається в загальному в Україні, це тепло, з яким його прийняли. Ще починаючи з 2014 року, коли Джані давав концерти на Майдані, також він виступав з благодійними концертами і для дітей, і для сімей ветеранів. І йому завжди
завжди подобався контакт з публікою. Публіка дуже тепло сприймає. Він під час концерту дуже любить спускатися зі сцени, йти в зал, підходити ближче до людей, спілкуватися. Тобто завжди відчувається тепло українських людей. Ну і окремо треба сказати, як він каже, про гарних українських жінок, які є самі по собі великим плюсом України. Так, дуже йому сподобалася українська кухня, він сам з задоволенням готує і, до речі, в Україні кілька разів навіть брав участь в кулінарних програмах з італійськими рецептами. Так. Тому взагалі в нього, їдучи в Україну, таке відчуття, що він повертається додому. Він тут в першу чергу почувається вдома, каже, Україна – це як мій другий дім. Тому таке враження, що їду додому. І є це відчуття оцього братерського зв'язку між двома народами. Так. Тому йому завжди тепло сюди їхати. Супер, дуже дякуємо, дуже приємно чути. Можливо, в майбутньому вдасться взяти участь іще в різних кулінарних програмах, не тільки в концертах, але нам, звичайно, приємно, коли до нас їдуть з такою відкритою душею. І, пані Галино, вам, як нашій основоположниці і ідейній натхненниці різних дуже багатьох і конкурсів, і концертів, і мистецьких заходів в Рівному. Ми всі знаємо, що якщо Галина Швидків планує якусь подію, однозначно туди треба йти. Ваші кілька слів для наших глядачів, слухачів, чому потрібно відвідати концерт 15 вересня. Дякую, Наталочко, за такі гарні теплі слова. Я запрошую всіх прийти і поринути в світ гарної музики, відпочити душею, набратися сил, набратися енергії і бажання жити і творити, не дивлячись ні на що. Нам зараз всім потрібна така психологічна сила, а музика, вона її дає. І я вважаю, що потрібна така музика, такі ми маємо черпати сили, натхнення для майбутнього, для того, щоб перемогти, для того, щоб потім відновитися і для того, щоб просто жити далі сильними, розумними, життєлюбними і не здаватись ніколи. Для цього потрібні такі концерти. Дякую вам. Бажаю щиро всім учасникам вдалого концерту, задоволених глядачів, шалених овацій і насамперед, щоб ви теж отримували задоволення від того, що ви робите, і надихали один одного. Ще раз нагадаю, що концерт відбудеться 15 вересня на сцені Рівненського академічного українського музично-драматичного театру. Квиточки можна придбати у касі театру. Можна також сконтактувати з пані Галиною Швидків. І не забувайте також підписуватись на YouTube-канал Рівне Лайв і аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо Респект. Нагадаю, що з нами сьогодні були Галина Швидків, Дженні Девіс, Мирослава Невірковець і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Цінуйте українське, слухайте українське, ну і ще італійське. Побачимось і почуємось.